Була продавцом, торгувала на ринке в городе Херсоне. А потом, когда началась война, в 14-м, сначала ездила с волонтерами с Херсонской чайкой. А потім курси Червоного Хреста, десятки тренінгів та підписаний контракт зі Збройними силами. Це Ірина Шевченко, старша матроска 36-ї окремої бригади морської піхоти та медик, на рахунку якої не одне врятоване життя. Попри складнощі роботи, була завжди з гарним настроєм. Всі живі, всі здорові. Я думаю, що всіх ми привеземо обратно. Поки я тут, 200-х не буде. Проте врятувати найцінніше – власне життя їй не вдалося. Вранці 1 липня її санітарне авто вкотре виїхало задля порятунку пораненого бійця в районі Водяного під Маріуполем. Близько 11-ї в автівку поцілили терористи. Снаряд, випущений з протитанкового ракетного комплексу, вщент зруйнував машину. Ірина та водій, старший матрос Сергій Майборода, загинули. Командування Об'єднаних сил наголошує – обстріл санітарних автівок – грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Від отриманих поранень військовий медик, який був поранений під час тура, дійсно загинув. Не помітити, що йде медична евакуація при присутності сучасної оптики, яка є також у бойовиків. Це нереально. На обстріл відреагував і президент Володимир Зеленський. Цю подію назвав спробою зірвати перемовний процес із припинення вогню на Донбасі. Україна завжди діяла і сьогодні діє в межах міжнародних домовленостей і міжнародного права. Закликає наших партнерів у Європі та США належним чином відреагувати на дії, що аж ніяк не наближають нас до миру. Трагедія сталася напередодні засідання у Мінську тристоронньої контактної групи з урегулювання становища на сході України. Терористи вкотре продемонстрували цинічність та проігнорували будь-які домовленості.